Вітаю в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій, задоволений представляю сьогоднішніх наших гостей. Михайло Михайлович Поплавський, народний депутат України, номер перший в списку аграрної партії на позачергових виборах в парламент. Вітаю, Михайло Михайлович. Вітаємо і всіх, хто нас дивиться. Анна Мадей, голова молодіжного крила аграрної партії, четвертий номер виборчого списку аграрної партії. Вітаю. Михайло Михайлович, така несподіванка для нас. Ви очолили виборчий список аграрної партії України. Всі вас, українці, добре знають. Чому саме аграрна партія України? Ну, я аграрій. Мене журналісти іноді називають головний селюк України. І кажуть, що в мене я з села пішов у місто, а село з мене не вийшло. То я дуже щасливий, що село з мене не вийшло. Тому що декого вийшло село і бачимо, що, робиться за Україні. І я маю своє фермерське господарство, маю 3000 гектарів землі в оренді. Я голова спілки власників земельних паїв в районі. Ми можемо зараз говорити про молочно-товарну ферму, 226 голландських корів. Є молочний цех, є колбасний цех, навіть є запатентована ковбаса ректорська, ковбаса професорська. І саме головне, з молочно-українська молодильна ряженка. Коли ви їсте цю молодильну ряженку, ви молодієте. Це якісні продукти? Якісні, екологічно чисті продукти. Тобто є досвід, який ви можете передати і молоді, і колегам по парламенту? Звичайно. І я хочу сказати, щоб ви правильно мене зрозуміли, що це для мене теж було несподіванко, коли політрада запросила мене і на з'їзд аграрної партії, запропонувала очолити, очолити першим списком аграрну партію України. Тому що сьогодні це сама потужна партія в Україні. І не повинно бути десь їх 8, 12, 15. Певно, 2-3, максимум 4 потужні партії, які будуть змагатися між собою за ті задачі, які стоять перед суспільством. Тобто ми бачимо, є потенціал, аграрний потенціал досі не реалізований. В Україні вже майже 30 років, кажуть, що аграрна країна. Все ж таки, і саме такі люди, і ваші колеги повинні до кінця реалізувати. Ну, подивіться, давайте так візьмемо. 17 мільйонів проживає в селах, районних, маленьких містечках. Так? Реально беремо активних 10 мільйонів в селі, так сказати, проживає. І сьогодні багато проблем в селах. Проблема землі. Сьогодні ще що в Україні залишилось? Залишилася земля. Ще не розкупили її. А подивіться, зараз зовнішні і внутрішні вороги, я не побоюсь цього слова, хочуть зараз вже у слідуючому році повністю скупити і українців пустити по світу. І що ми тоді будемо робити? А давайте думати за молодь, давайте будемо за дітей, за онуків. І сьогодні ми повинні йти, щоб сьогодні, щоб, як говорять в Одесі, спішити медленно. Все повинно бути ринок землі, подивитися ціна на землю і потім оприділятися разом з усім народом України. До речі, про молодь. У нас є в студії Чернівна Ганна. Четвертий номер в списку – це говорить про те, що аграрна партія опікується проблемами молоді, це дуже важливо. Я вважаю, що перш за все це заслуга роботи, плідної роботи нашої команди молодіжного крила аграрної партії. Буквально сьогодні перед ефіром мені зателефонував мій колега, голова молодіжного крила аграрної партії Хмельницької області Валентин Лосовський і сказав: «Аню, пам'ятаєш, як 2 роки тому ми почали з тобою підіймати молодіжне крило аграрної партії, і про що тоді ми мріяли? Ми мріяли, що ми створимо новий формат молодіжного руху. Той формат, в якому молодь не буде просто на побігеньках, як в інших політичних силах, не просто буде роздавати агітки і бути масовкою на флешмобах. З пропорціями стоїть. З пропорціями. Ми вже тоді запланували, що якщо ми робимо молодіжне крило, ми робимо кадровий резерв партії. І це збулося. На сьогоднішній день наше молодіжне крило – це потужна команда, яка вже сьогодні стала надійною опорою, підтримкою однопартійцям. Ми разом пліч-о-пліч напрацьовуємо законодавчі ініціативи. Ми виграємо місцеві вибори, і ми зараз йдемо у Верховну Раду. Четвертий номер у списку – це великий кредит довіри. І це, на мою думку, на моє переконання, ще раз доводить, що аграрна партія – це не просто політичний проект, створений перед виборами. Це справжня партія з більш ніж 23-річною історією і великим майбутнім. Ганна, пана, молодь не боїться брати відповідальність на себе в вирішенні таких важливих? Дуже багато хто думає, що молодь така нерішуча. Насправді, абсолютно ні. Навіть за усіма соціологічними опитуваннями вже більше 52% молоді, опитаних як і в містах, так і в селах, готові брати на себе відповідальність за долю громад. І це ми показуємо власним прикладом, тому що навіть багато активістів нашого молодіжного крила вже є навіть депутатами ОТГ.
Як взагалі можна оцінити державну політику щодо от молодіжної? Це питання буде також і Михайлу Михайловичу, але ви як представник молоді, більш представник молоді, ніж Михайло Михайлович, все ж таки є проблеми діалогу між державницькими інститутами і молоді? Я вважаю, що в Україні взагалі немає молодіжної політики. У нас є 11,5 мільйонів молодих людей віком від 14 до 35 років, яких держава просто кинула на призволяще, яким втовпмачили в голову, що вони не потрібні своїй же ж країні. Якщо говорити про молодіжну політику, я одразу наголошую, тут потрібно говорити не про проведення концертів чи флешмобів і в кращому випадку встановлення спортивних майданчиків. Нам потрібно говорити уже зараз про створення для молоді робочих місць, забезпечення молоді гідною заробітною платою, забезпечення молоді доступним житлом і можливостями для самореалізації. Про те, чи є в Україні молодіжна політика, давайте запитаємо ту молоду людину, в якої 2-3 червоних дипломи, яка зараз оббиває пороги в пошуках роботи, і яка нікому не потрібна без знайомств і без грошей. Давайте запитаємо тих ще школярів, які вже в школі планують, як вони скоро втечуть за кордон. І давайте запитаємо тих молодих сімей, які можуть про власне житло тільки мріяти. До речі, зараз в Україні близько 1,5 мільйона молодих сімей мають потребу у пільговому житлі. Причому уряд закладає на рік в бюджет ті кошти, які вистачить на будівництво лише 80 квартир. І при цьому в 2-3 рази більше уряд витрачає на утримання автопарку Кабміну. Оце молодіжна політика, це не молодіжна політика. Аграрна партія йде в Верховну Раду з конкретними законодавчими напрацюваннями. І ми зробимо все можливе, щоб молодь була забезпечена і робочим житлом, і можливості, і робочими місцями, і доступним житлом, і можливостями для самореалізації. Не маючи цього всього, молодь зараз і тікає з України. Зараз, за останніми даними, від 7 до 9 мільйонів заробітчан, і зараз є, за останніми даними, в Україні сьогодні від 7 до 9 мільйонів заробітчан. І близько 60% з них – це молоді люди віком до 40 років. Найгірше те, що вже близько 70% молоді відверто каже, що вони не бачать перспектив в Україні і не хочуть тут жити. Це вирок для України. І от мене єдине питання до всіх тих чиновників, які зараз так піарять з великих екранів молодіжну політику. Якщо прикриваються молоддю, І в мене для них запитання: якщо зараз з України виїжджає вся молодь, то для кого ці всі реформи, для кого будувати майбутнє, якщо майбутнє України зникає просто на очах? Так, пане Михайло, ви знаєте, що таке проблеми молоді, намагалися їх вирішувати, але 21-го сторіччя в самому розпалі, а проблеми є, потрібно вирішувати. Проблеми є, я вважаю, що вже зараз я б не хотів говорити про проблеми, у нас задачі повинні так, бути. Так. Задачі – це, я думаю, нова Верховна Рада, нововибраний президент зараз, і, я думаю, новий Кабмін, який приступить до роботи. Сьогодні майбутнє починається вже сьогодні, і від того, скільки молоді залишиться в Україні, скільки молоді отримає вищу освіту, скільки молоді отримають робочі місця, дати можливість, особливо ми зараз говоримо за не просто за тільки за сільську місцевість, ми говоримо взагалі за аграрна партія України, це номер один вообще всього нашого українського народу, всієї нації. Ми не можемо говорити, що це тільки села. Але з точки зору зараз потрібно сьогодні йде бій, я б сказав би, війна за наші українські родючі землі. Сьогодні хочуть просто внутрішні і зовнішні вороги скупити землю і нас залишити рабами на цій родючій українській землі. Тоді ж нічого не потрібно буде, ні соціальна сфера, нічого не потрібно буде, тому що їм потрібна тільки земля і прибутки. А нам потрібно розробити цілий український рай для українського села. Це соціальна сфера, це потрібно і будинки культури, і там пункти, так сказати, медицинські, і ми говоримо, будинки культури сьогодні, і це потрібно зробити, щоб на сьогоднішній день не забирала, наприклад, центральна влада багато грошей, а 70% залишалося у об'єднані громаді, на садочки, громаді, школи, саме, а 30 йшло, я маю в виду, на Київ. Я думаю, що це теж питання, тому що соціальна програма, соціальний пакет села – це сьогодні основа майбутньої нашої незалежної держави. Сьогодні ми можемо втратити не тільки землю, якщо ми, наші залишилися українські родючі землі, якщо ми землю зараз просто здамося без бою,
то я хочу сказати, що ми втратимо і незалежність України. Ну ось ми поки на темі молоді так зупинилися. А що потрібно зробити, щоб Україна привабливо стала для молоді? Щоб не виїжджали, як слушно зауважує пані Анна, щоб працювали, народжували дітей, щоб в комфортних умовах жили. Потрібно там кабмінські постанови, закони. Що потрібно? Я думаю, це повинна бути відповідна нормативно-правова база Верховної Ради з підтримкою Кабміна і Президента України. І сьогодні потрібно ставку зробити на майбутнє України. А майбутнє – це сьогодні молодь. Це сьогодні наші діти і онуки. І сьогодні, наприклад, мені коли запропонували вийти, я... Для мене це теж було несподіванко. Але я розумію, що за аграрною партією сьогодні майбутнє України. Ну, якщо взяти, в нас 17 мільйонів в селах, районах і містечках живуть 17 мільйонів українців, а в селах 10 мільйонів, то є великий потенціал. І я думаю, що ми будемо над цим питанням працювати, щоб нормативна правова база була, щоб соціальна сфера розвивалася, без соціальної сфери не буде здорова і хороша, медицина хороша була, я маю до освіти, щоб не закривалися школи і багато-багато інших. Але це потрібна хороша лобістська партія, яка буде представляти інтереси українського села. Щоб в селах нарешті вода питна нормальна була, тому що на Одещині це одна проблема, не тільки дрова. Ми знаємо, що депутат – це перш за все законотворець. Так, останні роки, на жаль, в Україні сам термін депутат, він споплюжений, і зараз хто завгодно стає депутатом, не знає, як писати закони, але це законотворець. Які є плани у ваших колег, пане Михайло? Це будуть законопроекти не тільки для села, а й для містян? Для всіх. По-перше, я ще раз хочу сказати, аграрна партія – це номер один, це партія всієї України. Не тільки села. Це ми вже спрощуємо деякі теми. А то, що ви сказали про парламент, є відповідні сили, зовнішні сили, щоб парламент цей, так сказати, нижче плінтуса залишити, щоб його, так сказати, рейтинг упав, хоча, так сказати, рейтинг його більше. Цей, до речі, цей парламент прийняв законів більше, ніж попередній любий парламент. Якщо взяти по кількості і по тих задачах, які стояли перед державою. Але депутати різні. Депутати різні. Звичайно. Не всі професіонали. Звичайно, звичайно. Але я хочу сказати, дуже багато йде молодих. Молодих, я думаю, у парламент людей дуже багато здорових амбіцій у молодих людей. І я думаю, що парламент повинен бути, все ж омоложуватися, будемо так казати, м'яко, омоложуватися. І повинні бути молоді, з хорошими, здоровими амбіціями, які розуміють, що потрібно, і максимально працювати на Україну. Але люди йдуть теж писати закони. Звичайно, звичайно. Законодавчий орган. Є якісь намітки, може поділитися секретно? Ну, я скажу, що нормативну правову базу вже закінчує аграрна партія, завершила, і ми, як проходимо, ми зразу розпочинаємо цілий пакет 17 законопроєктів аграрної партії, які будуть лобіювати. Ми будемо виступати як лобісти. Лобісти представників українців в парламенті. А пані Анна, які саме кроки партія робитиме в парламенті, як вирішувати цей... Так, було багато зроблено, але проблеми залишаються і потрібен план дій, щоб його вже втілювати в життя не там, а к абстрактному там завтра чи післязавтра, вже сьогодні. Давайте от почнемо з найболючого. От навіть от ті дві причини, які сама відверто каже молодь, чому вона тікає з України, це відсутність робочих місць і відсутність умов для самореалізації. Тобто, коли аграрна партія прийде в парламент, ми маємо вирішити оці дві проблеми. Як їх вирішити? Зрозуміло, що для того, щоб забезпечити молодь доступним житлом, заробітними платами, можливостями для самореалізації, потрібні кошти. Де ці кошти взяти? Значить, мова має йти про будівництво оновленої економіки. І на переконання аграрної партії, фундаментом для цього будівництва має стати аграрний сектор, який, я наголошую, сьогодні це 20% ВВП країни і 40% валютної виручки. І принципова позиція аграрної партії, що основою розвитку агросектору має бути розвиток переробної промисловості. Тому що таке переробна промисловість? Це, по-перше, робочі місця, як в містах, так і в селах. Переробна промисловість – це додана вартість, яка… Це реальний механізм наповнення місцевих бюджетів і загальнодержавного бюджету. І це реальний крок для того, щоб вивести Україну з ніші сировинного додатку. Також треба розуміти, що всі ті гроші, які ми можемо заробити на агросекторі, на переробній промисловості, ми їх можемо реінвестувати, вкласти і за рахунок них
підняти ту саму освіту, медицину, науку, авіабудівництво і всі решту галузей. Також хочу наголосити, що от якщо ми говоримо, наприклад, про великий бізнес, то він реальних робочих місць молоді не дасть, тому що сучасні великі підприємства – це лише 20-30 робочих місць на одне підприємство, тому що зараз один комп'ютер замінює 100 робочих місць. Тому нам треба акцентувати увагу на розвитку малих і середніх підприємств. І якраз підтримку таких підприємств і напрацьовує аграрна партія зараз законодавчу базу. Це мова йде і про пільгове кредитування, і про пільгове оподаткування, і про підтримку фермерів-початківців, і про багато інших надважливих речей. І я думаю, коли ми це зробимо, молодь не тільки не буде виїжджати за кордон, молодь буде з-за кордону до нас повертатися. Тому що тільки таким чином ми зможемо створити таку Україну, в яку захочеться повертатися. Дуже важливе питання, якщо ми говоримо про переробний сектор, це питання експорту української вже готової продукції. Дуже багато зіштовхуються з тим, що дуже багато наших невеличких фермерів не знають, що робити з продукцією, просто здають її комусь там щось, живуть сьогоднішнім днем. А потрібна якась на перспективу, Михайло Михайлович, погодьтеся. Я з вами повністю згоден, але що хочу сказати, сьогодні нормативна правова база не відповідає тим задачам, які стоять перед державою. Сьогодні ми аграрна держава, у нас родючі землі. Це сьогодні мека нашого такого бізнесу в Україні, який може дати як така, революційний крок уперед. І на сьогоднішній день потрібно дати можливість, враховуючи малий, середній бізнес, фермери, потрібно для села дати повністю пільги дати такі, які могли б вижити малий середній бізнес. Тому що на сьогоднішній день кредити банки ж не дають під 25-30%, це ні один фермер не витягне. Так? Вони десь беруть в одного, другого, третього, він абсолютно не працює. Так що сьогодні пільги, аграрна партія виступає, щоб на 5 років пільги зробили податкові, щоб могли піднятися з колін малий середній бізнес на селі, соціальну сферу сюди, щоб включали, дати можливість, щоб вони могли вкладати і на благодійні заходи, і на соціальну сферу, і розвитку свого села, тої території, де він знаходиться. Тоді це буде вигідно і фермеру, і людям, і вони будуть голосувати за аграрну партію. А на сьогоднішній день, якщо говорити по великому рахунку, то ми йдемо зараз з цією надією, і задачі, які стоять перед аграрною партією, вийти на перше місце серед всіх партій України. Мано, є таке прислів'я, кадри вирішують все, в тренді нові обличчя, в аграрній партії також нові обличчя. Чи нема таких забобонів, що десь досвіду не вистачить? Я не завжди розумію це. Якщо ми говоримо про нових людей, вимагає суспільство нових людей, то якщо вже говорити про досвід? Досвід – це набувається з роками. Знаєте, зараз, от будемо говорити чесно, людям, нашому народу набридли одні і ті самі обличчя, яких не можна просто відтащити від корита, які рік за роком, місяць за місяцем, тиждень за тижнем, день за днем грабують нашу країну. Це підтвердили останні соціологічні опитування, згідно з якими зараз нашій владі не довіряє вже менше навіть 4% громадян. І це підтвердили в тому числі президентські вибори, коли люди обрали абсолютно нового кандидата, теж без політичного досвіду. І знаєте, от що називати досвідом великій політиці? Який зараз досвід великій політиці на цей момент? Як грабувати країну? Як заганяти людей в боргову яму? Як провертати корупційні схеми? Мені, як молодій людині, такого досвіду не потрібно. Зараз наша команда, сильна, потужна команда аграрної партії, йде в перезавантажений парламент, щоб разом спільно здобувати новий досвід якісної роботи, як будувати успішну і заможну Україну. І ще я хочу наголосити, що тут навіть треба не говорити не про нові обличчя, не про тренд на нові обличчя, а про запит на нові ідеї. От я хочу наголосити, що аграрна партія йде у Верховну Раду і несе нові ідеї і реальні рішення. А що це за люди? Ну, прізвища, можливо, зараз не так важливі. Це фахівці своєї справи? Що це за... Які професії представляєте? Це ж важливо. Аграрна партія трішки помилково асоціюється лише у людей тільки от як вузькогалузева партія. Насправді у нас представників агросектору лише 25-27%. Решта – це люди абсолютно різних спеціальностей. Це ті самі лікарі, вчителі, інженери. Я, наприклад, журналіст. В мене в молодіжному крилі і економісти, і юристи. Тобто це партія всього народу. І от
наша команда, а ми зараз представляємо у виборчому списку 179 кандидатів, це такий мікс і молодості, і мудрості, і професіоналізму. І, думаю, така команда, тільки така команда може принести якісні зміни в нашу країну. Молодість і досвід. Оце сплав, який повинен дати, ну, я скажу, швидкий рух вперед. Однозначно. А, пані, таке уточнююче питання. З ким плануєте співпрацювати в новому парламенті? Однозначно, ми будемо розглядати співпрацю з проукраїнськими, проєвропейськими політичними силами. Що важливо, наша країна і так уже 28 років незалежності, її розривають чвари, перетягування канату. Політики замість того, щоб витрачати час і сили на напрацювання адекватного законодавства і втілення його в життя, вони витрачають час на чистої води популізм. Цього більше не можна робити. Це зараз для нашої країни просто смертельно небезпечно. Треба в максимально короткі строки створити провладну коаліцію і діяти. Пане Михайло, ми в Одесі з вами. Одеса не чуже місце для вас. Ми це все розуміємо і пам'ятаємо. Як Одеса відчує, що сам Михайло Поплавський в парламенті? Дякую. Хочу сказати, що одесіти відчують зразу. Тому що одесіти люблять хорошо поїсти, смачно поїсти, екологічно чисті продукти поїсти. Я думаю, що ми готуємо цілу програму «Село-місто», комплексна програма екопродуктів, які будуть забезпечувати одеситів. Тому що сьогодні в чому проблема? В тому проблема, що ми купляємо там в супермаркетах хімію і так далі, і онкологія, і так далі, і так далі. Сьогодні майбутнє України – це в екологічно чистих продуктах, в екологічно чистій воді, значить, в екології в цілому. І сьогодні над цим питанням, ну, екосистема, я думаю, Одеси, Одеської області, ми розпочнемо з неї. І я вірю в те, що ми доб'ємося, що на привозі і в магазинах, спеціальних магазинах, екомагазинах, будуть екологічні чисті продукти. У мене ж, наприклад, є, наприклад, мережа екокрамничок Поплавок, які і молочну, і м'ясну продукцію на Київ забезпечують три магазини. А я думаю, що скоро ми і відкриємо магазини екопоплавок в Одесі, і одесіти відчують смак екологічно чистих продуктів, тому що зараз це проблема. Але таких підприємців повинно бути більше, і в них повинна бути така бізнес-воля, що не потрібно отруювати громадян. Так. І я думаю, що ви самі розумієте, що Одеса – це, ну, така, одесіт – це національність. Одесіт – це люди, які сьогодні з гумором можуть поїсти, відпочити, поспівати, потанцювати. І люди, які люблять життя. От я якраз, я вважаю себе одеситом, тому що я народився в Одеській області, потім чусь віддали, взяли Кіровоградські області, але в мене у метриці написано Одеська область. Так що я одесит, і я цим горжусь. Одещина – це також гостинний регіон, це так. Така туристична сфера, яку теж потрібно розвивати, не сидіти і говорити, ну, ми туристичне місце, зараз там всі приїдуть. Ні, потрібно працювати також, і нормативна правова база також повинна бути сприяюча. Так, коли мені кажуть, як ви 25 років ректором стали такий успішний проект, зробили Київський національний університет культури і мистецтва, тому що я одесит. Це тільки одесити можуть добиватися такого успіху, як Михайло Поплавський. Вже в липні чекають вибори. Анна, Михайло Михайлович, я пропоную вам звернутися до наших виборців. Що їм зробити 21 липня? Я хочу побажати всім нашим телеглядачам голосувати серцем, вірити в себе, вірити в аграрну партію і вірити в Україну. Михайло Михайлович. Я звертаюся до одеситів. Одеська область – це багатонаціональна область. Я вірю, що одесіти підтримують аграрну партію України. Саме головне, що ви голосуєте за себе, за своїх дітей, за своїх онуків і за аграрну партію України. А ми постараємося, щоб ви були задоволені нами. Так що Одеса за аграрну партію. Михайло Михайлович, Анна, дякую за відверту таку нескладну розмову, приємну. Бажаю успіхів вам, вашій команді. Дякую. Залишайтеся на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. До наступних зустрічей в ефірі.